Как вы прокомментуете, насколько наши лекарни действительно забезпечены? У меня есть вопрос к Максиму Владимировичу. Давайте мы это запитание уже адресуем в студию, проговорим. Ну, больше к Максиму Владимировичу. Первое, мы давно не виделись с ним. У меня вопрос следующий. В начале его каденции, когда он только стал министром, говорилось о том, что будет ревизия реформы Супрун. Максим Владимирович об этом говорил, говорил президент. Говорилось о том, что эпидемия COVID-19 подтолкнет к восстановлению медицинской системы нашей страны. Какая на сегодняшний день ситуация? Потому что премьер-министр Шмыгаль четко заявил, что реформа хорошая, ее надо оставить в таком виде, как она была, и нужно продолжать ее и дальше. Какая позиция министра? Что в этом плане делается? И второй вопрос, Максим Владимирович, все-таки по родной для меня и не чужой для вас Одессе. Интернет набит просто сообщениями о том, что кислорода в Одессе осталось, в одесских больницах осталось буквально на несколько дней. И вы знаете о том, что 10-я больница, 10-я горклинбольница переведена на COVID. В этой связи есть информация о том, что многие медики из тех больниц, которые переводятся на COVID-19, они увольняются просто с места своей работы. И не боитесь ли вы, что мы в итоге можем остаться без медицинского персонала для других заболеваний? Поступает информация достаточно серьезная о том, что понятно, что нужно бороться с эпидемией, но не получится ли, что борясь с эпидемией COVID-19, у нас будет всплеск других заболеваний, как получилось в свое время, опять же, в силу реформы Супрун? Большое спасибо за ответ. Пане міністре, якщо, якщо можна дуже коротко, тому що вже обмежені у часі. Короткі відповіді, два запитання. Дякую, Микола Леонідович. Значить, перше питання щодо забезпечення кисня. Ну, по Одесі я моніторю ситуацію, постійно розмовляю сам з головними лікарями. Мені здається, що там більше накручено, чим є проблеми, але ми їх вирішуємо. Щодо питання інших захворюваностей, я дарма сказав, що максимальна кількість ліжок, яка може бути переведена під лікування ковіда, це 30%. Тому що в нас є інші захворювання, і ми не можемо нехтувати іншим здоров'ям громадян. Те, що стосується реформування, так званої реформи, а я більше би сказав, це був такий експеримент, який був запроваджений саме в нас з 1 квітня. Звичайно, ми не підтримуємо, тому що ви знаєте мою позицію, я категоричний противник закриття будь-яких лікувальних закладів. В той же час, зрозуміло, що треба їх перепрофільовувати, тому що є лікувальні заклади, які не можуть працювати в тому режимі, в якому є. І багато чого було викладено саме в нашому бюджетному запиті, який ми подали, в тому числі і до Верховної Ради, для того, щоб всі ці кошти були враховані. І щоб нас не були зруйновані ані психіатричні лікарні, ані туберкульозні лікарні, ані інші лікарні. Тобто це багато до чого питання бюджету. І в тому числі питання якості надання медичної допомоги, яке повинно реалізовуватися через стандарти надання медичної допомоги, які ми впроваджуємо. В тому числі і по ковіду. Дякую, побачили дуже багато. Спасибо за ответ, но пока тревожно все. Дякуємо за відповідь. Будь ласка, залишайтеся з нами на зв'язку. Ми повертаємось до студії.